Базовий бюджет Хмельницького району затвердили депутати Хмельницької райради. За умов воєнного стану джерела наповнення кошторису обмежені. Його загальна дохідна частина прогнозується на рівні 2 594 тисяч гривень, що на рівні минулого. Це дозволить профінансувати соціальні виплати, енергоносії, заробітні плати бюджетникам. Вважається за пріоритетне недопущення виникнення, щоб люди не отримували зарплату і бюджетні установи не проплачували електроенергію, природний газ, теплопостачання. Також в бюджеті передбачені видатки для управління соціального захисту, а саме на проведення видатків для незахищених верств населення, а також для пільгової категорії, для чорнобильців, для на зубопротезування, на лікування, які передбачені за рахунок коштів обласного бюджету. Також на надання компенсації за використання бензину для мотоколясок інвалідів, транспортне обслуговування. Окрім бюджету, депутати районної ради розглянули ряд земельних питань, зокрема про погодження проєктів землеустрою та дозволів на користування надрами в окремих населених пунктах Хмельницького району. Не підтримали певні земельні питання, це по Новому Кону. Це Ярославський цегельний завод. Ось ці питання стали нарізним каменем, які депутати не підтримали. Ми відкриті, ми готові заслухати представників даних підприємств, ми готові заслухати голів територіальних громад для вирішення цього питання. Якщо вони дійсно важливі і будуть працювати тільки на користь територіальним громадам і людям, то завжди готові вислухати і допомогти. Всього депутати розглянули 62 питання порядку денного. Перш за все бюджет, далі, мені здається, що було правильно і на часі питання про чисельну структуру районної ради. Повносили зміни до програм багатьох, тому що там немає було, якщо це стосується соціальних сфер, там не було такого визначення, як переселенці, які в нас зареєстровані, плюс війна йде, і ми просто впорядкували до чинного законодавства. Районна рада війшла в свій звичайний ритм роботи, і всі питання, які практично, я би сказав, всі питання проходять швидко, нормально, і відзначається співпраця з усіма фракціями. Усі спірні моменти мають відбуватися на комісіях, тобто комісії відпрацювали корисно. Сьогодні відбулася президія, яка підсумувала рішення усіх комісій. І, відповідно, сьогодні вийшли в пленарне засідання з напрацюваннями, які сьогодні задовольнили усі фракції районної ради. Окремі питання були відправлені на доопрацювання, зокрема, про програму соціально-економічного розвитку Хмельницького району. Її планують затвердити на наступному пленарному засіданні.